Добрый день. Добрый. Скажите, пожалуйста, кто вам сказал вывозить этот щебень? У нас руководство стоит, они заказывали. Руководство, да? Ну, на сборах мешканцы всего микрорайона. Я тут не при чем. Начальник штабу ДГВ сказал, что он дарит цих 90 тонн щебня. Він дарить мешканцям цих 90 тонн щебня. Ось мешканці. Яким мешканцям? Ну, тут збори були, і начальник штабу ДГВ сказав, що він дарить этот щебінь мешканцям. А хто це начальник? Ну, це Рома. Рома, начальник штабу ДГВ. А, ну да, так Рома. Да. Він сказав вивезти цей щебінь, так? Ну, да. Добре, ну, ми ж теж мешканці. Ну, да. Напевно, може він це і мав на увазі. Угу. То він особисто вам подарив, та ви вивозите цей щебінь? Ні, не особисто. На якраз мешканця. Ми будуємо там на углу Ревуцького і Здолбунівська собачу площадку. Тож ми туди його і забираємо. Угу. Добре, дякую. Ви були на зборах? Тут, ні? Thank you.
скажіть, будь ласка, це територія обгорожена забором Інтергалбуду? Під будівництво, так. Під будівництво. А скільки у вас коштує паркомісце за добу на вашій стоянці? Ми не буду, в нас немає стоянок. Ну, я тільки що дивився, там стоянка стоїть охрана. Я заперечую від зйомки. Ну, я не знімаю вас. Ну, ви ведете звукозапис мого голосу. Ну, я хочу отримати відповідь. Я як громадянин України, як фізособа, заперечую від проведення відео або аудіофіксації. Добре, це приватна організація Інтергалбуд. Я заперечую. Це приватна організація? Вимкніть. Скажіть, будь ласка, це приватна організація чи державна? Я не знаю, чи Інтергалбуд. Ну, а я маю право згідно статті 25 відвідувати. Можете звернутися до компанії Інтергалбуд, вони вам надають. Хорошо, так ви дасте відповідь, скільки паркомісця стоїть на вашій території? У мене немає території. Я фізособа, у мене жодної території немає. І я ну, ви представник Інтергалбуду, я так розумію. Я представник Інтергалбуду, але я як фізособа. Я не можу вам надати такої інформації. Тим більше ви заперечуєте від того, що я проти аудіозйомки. Ну, я вас не фіксую. Ну, дану відповідь я хочу зафіксувати. Стаття 25 дозволяє мені. І 171-го кримінального кодексу, так що можна вас ознайомити. Я не можу нести юридичну відповідальність за... Ну, на вашій території парковочний майданчик. У мене немає жодної території. На території Інтергалбуду. Можливо, зверніться до компанії Інтергалбуд. Є керівництво цього строїтельного майданчика? А на Іпаджусі 28Б, там центральний офіс. Тут керівництва немає ніякого. Тут відділ продажу. Добре, дякую. Через 25 хвилин прибула поліція. Добрий день, ви на виклик? Так. Ми викликали. Ви дзвінник? Так, я дзвонив по 102. От якби стоянка, територія Інтергалбуду. Це територія забудовника. І тут знаходиться стоянка. Вона тут знаходиться давно. Банер висить, що збирають там допомогу на АТО. Ну, це недавно загородили. Добрий день. Де саме банер? А? Банер недавно поставили цей забор, Інтергалбуд загородив територію. От банер висить, що вони збирають допомогу на АТО, пункт прийому. Я не бачу. Тут житловий будинок, правильно будується? Так. Це один з трьох житлових будинків. Ну, якби законність теж цієї забудови, не були проведені громадські слухання щодо цієї забудови. Ну, ми це з'ясовуємо. Так. Я до вас питань по забудові не ставлю. Виклик був зроблений щодо незаконної парковки. Прошу встановити їхню законність, перевірити документи, на якому основанні вони на території забудовника стоять, хто за цим стоїть і так далі, і так далі. Тут... Ну, ви маєте якусь юридичну освіту чи, можливо, якісь пізнання? Мені головне, щоб ви мали юридичну освіту. Я громадянин. Згідно законодавства, участковий тільки може запит на документацію. Я прошу вас перевірити. Є незаконна стоянка, ви перевірте, зафіксуйте, матеріали передайте забудову і цьому участковому. Так, ну якщо ви, я вам процедуру розказую, щоб участковий, тільки на запит участкового, його саме, він може надати запит, прийти і перевірити легальність саме документації, самого, чи вона відповідає цій документації. Я не маю повноважень, підстав та знань, щоб перевірити навіть ці документи на їх... Ви розумієте, що на території забудовника стоїть незаконна стоянка, люди собирають гроші. Перевірте, зараз, давайте, направте, якщо напишіть ви рапорт, чи вони платять зараз податки, що це за організація. Ні, звичайно, от є їхня вивіска, це громадська організація, Дарницька ДГВ. Да. О. Перевірте, будь ласка. Як я можу Сергій.
А ви представник забудовника? Так, от представник забудовника. Відійдіть, будь ласка, подалі. Що, буде стріляти, ви думаєте? Так, буде норматив на 20 метрів, коли він йде, коли я. Ну, я не буду чути вас, що ви кажете до мене. Я маю право знаходитись в гарячих точках, везде, де там все, я маю право знаходитись. Ви не можете обмежити мені доступ. Це процедура, 20 метрів повинно бути. Ну, я подивлюсь, 20 метрів це якби далековато. Потім поспілкуємося із охоронником, потім всі разом поспілкуємося. Я нічого не маю просити. Потрібно його висипати, щоб ніхто не змішувався. Так, так. У мене є Дарницька громадська організація, волонтери. Начальник сьогодні приїжджав, сказав всім сказати, які стоять до 1-го числа. 1-го числа вже строїтелі поступають. А так вони... Так это начальник. Скажите, будь ласка, а сколько коштує доба парковки на цій площадці? Ну так это уже осталось, что, ну, что все совпало. Так абонементы платили 350 гривен за месяц. А так за сутки 10 гривен. Добре, дякую. А у вас немає на посту документів якихось? Ні, так, документи. Нічого. А тільки журнал а скажіть, місто стоянки і проплати. А скажіть, будь ласка, ви в якій організації працюєте? Ну, чи ви оформлені офіційно, чи платяться податки за вас заробітної плати? Вряд ли. Не оформлені нічого, так? Ні, я тільки місяць працюю ще. Я зрозумів. Ви не належите до Дарницької громадської варти, так? Може, ви учасник АТО? Ні, ні, ні. Ні. Так, зараз, зачекайте. Скажіть, будь ласка, а часто приносять допомогу на АТО? Ви місяць працюєте, приносили люди там допомогу? Вчора тільки загрузили там... Была отдельная комната. Приносят салфетки, сигареты приносят. С одежды какого там приносят. Uh-huh. А потом машина, там они в месяц два или три раза едут туда, в зону АТО, и везут туда все. Ну, кошти збираються наличными. Все, люди наличными оплачивают. Да, наличными оплачивают. Добре, дякую. Перевірити, ну, я ще це не ваші нам... повноваження. Що значить? Дивіться, я ж тільки що перевіряв, мені вони не були представлені. Що ви ще не розумієте? Що ви підрозуміваєте під словом перевірити? Перевірка – це не означає не надання їх? Чи що? В будь-якому кіоску повинні бути так. Документи, свідоцтво про реєстрацію. Дивіться, ви мене що... не розумієте чи що? Я тільки що перевіряв, мені їх не надано. Згідно цього буде написано рапорт. Яка ще може бути перевірка? Все, я ж їх не можу намалювати. Якщо ви вважаєте, що ви виконали свої функції і повноваження, до вас питань немає. Все. Ви заяву відмовляєтесь. Поліція уїхала, не перевіривши дану парковку. Не відібрала ніяких пояснень, не визивала слідчо-оперативну групу, пояснивши це, що це не їхня компетенція.